В сезоне Келлисон, Агафонов, Мауновази. Ну, это Шепард. Это Шепард. А он и так умеет. Закурдаев точно до рук Шепарда. Видает эту передачу. И долгим, важким поглядом проводжает Макса Закурдаева, президент баскетбольного клуба. Продолжает демонстрировать индивидуально, но очень сильный баскетбол. Агафонов в лоб. Після пасу Артамонова від Шепарда. Як чудово зараз Шепард на швидкості уходить від одного, другого, третього суперника. Там був злам якраз в четвертій чверті, в другій половині, зокрема зустрічі. Третє це почалося і виграний поєдинок. Відкрите кудок і це перші. Три гравці передають м'яч один одному. В одній позиції, а ось Марчин до триочкової приносить. Сергій Примак, замість нього Джо Кошаліч, який на старті непогано у нас відзначився кількома очками. Зараз ось тут провалилися черкаські мавпи. Слемданк від Шепарда. Пасивів Кирила Марченка, який, щоправда, на лаві запасних залишається. Шепард дуже легко розбирається з Гудвіном. Знову Шепард. Передача на Блауса і... Проти Домаркаса Шепард. Проштовхує він Домаса і забиває від скла. Класно розвернув. Блаус отримав. Шепарду віддав передачу. Блаус. Через весь майданчик. Холу тут немає. Від Івана тут кілька гравців мав пали. Тут швидкий прорив. Ось Шепард нарешті зараз згори. Лейманіс передає м'яч Шепарду, той повертає Келлісону, Келлісон з триочкової дистанції відповідає. Цей млинець, але одесити, які програють 7 поєдинків поспіль, друзі, це забав. Між цими командами і 90 на 65 виграв якраз колектив. Під оруду Айнерса Баган. Одеські вболівальники втрачає м'яч, тому що не влучили. Лейманіс знаходить Шепарда. Той... Атаку Одеси. 20 секунд до закінчення поєдинку. Агафонов ще два бали для... ...того, щоб виграти матч в Черкасах. Де відверто шансів було більше. Шепард зараз пішов на Гордона. Чистий захист від Дрюна. Тут вже варто відзначити. Шепард проти Санона. Шепард в ногах намагається обіграти Ісуфа Санона, і все ж таки знаходить шпари.